Наскільки життя в Україні пристосовано для людей з інвалідністю? Яка ситуація з пошуком роботи та соціалізацією? Про все це ми поговоримо із Валерієм Сушкевичем, правозахисником, головою Національної асамблеї людей з інвалідністю, президентом Національного паралімпійського комітету України. Пане Валерію, вітаю вас. Вітаю всіх. Пане Валерію, за час війни кількість осіб з інвалідністю в Україні збільшилася на 300 тисяч і сягла 3 мільйонів осіб. Розкажіть, з якими основними проблемами зараз стикаються люди з інвалідністю? Знаєте, я вам хочу сказати традиційно, статистика наша проблемна. Ну, по-перше, я хочу вам сказати, що якщо говорити про світову статистику, не так давно перед Днем людей з інвалідністю Всесвітня організація охорони здоров'я заявила про те, що відсоток людей з інвалідністю в світі збільшився. Раніше говорили про 15% населення всього світу, що це люди з інвалідністю, зараз це 16%. Це десь 1,3 мільярда людей в світі живуть з інвалідністю. Але масштаби у нас і динаміка зростання кількості людей з інвалідністю, вона надзвичайно велика. І я можу вам сказати, що сьогодні Держстат говорить про одну цифру, я не буду її навіть називати, Мінсоцполітики іншу цифру, але насправді, на моє глибоке переконання, статистика і алгоритми підрахунку цієї категорії людей в Україні дуже недосконалі і недостовірні 100%. В тому числі, говорячи про сьогоднішній стан, те, що багато хлопців, воїнів і дівчат, які прийшли з фронту, вони ще не мають статусу інвалідності. Це раз. Крім того, є латентна інвалідність. Є сьогодні проблемність того, що торкається встановлення статусу інвалідності. Тобто великий обсяг того, що залишається поза увагою держави з точки зору статистики. До речі, я хочу сказати, якщо статистика недостовірна, то бюджет державний також він недостовірний по вирішенню проблем людей з інвалідністю. Тепер те, що торкається найголовніших проблем, які стосуються людей з інвалідністю. Найголовнішою проблемою, ну, власне, вона завжди була, але сьогодні вона актуалізована, це те, що є мізерні розміри пенсій, державних допомог соціальних для людей з інвалідністю. За моїми даними, більше ніж 1,5 мільйона людей з інвалідністю – це люди, які отримують пенсію від 2100 до 3000 гривень. Ви розумієте, що таке прожить за 2000 гривень сьогодні у нас в Україні людині, яка має інвалідність? І такий розмір пенсії і допомог означає, що людина з інвалідністю, ну, практично вибирає між тим, щоб харчуватись або лікуватись. А лікуватись треба. І ці люди мають проблеми з доступністю транспорту, інфраструктури і так далі. Великою проблемою є в тому числі для тих, хто тільки що отримав інвалідність, складність процедури і механізму оформлення державної підтримки людям з інвалідністю. Сьогодні є різні позиції МОЗ і Мінсоцу, тому що торкається, скажімо, заочного встановлення інвалідності, яке сьогодні потребує, щоб воно було, в тому числі автоматичного продовження інвалідності, тоді, коли цей статус завершений по срокам. Можу сказати, що є проблеми з строками і своєчасністю отримання засобів реабілітації, виробу медичного призначення, ліки, лікарські засоби. Все-таки працює програма «Доступні ліки». Я хочу сказати, що це певний варіант, ну, скажімо, підтримки людей з інвалідністю. Але в програмі «Доступні ліки» тільки є 7 видів захворювань. І все. Інші ліки недоступні. І це проблема. Тому можу вам сказати, що сьогодні оце те, що торкається зубожіння, медицина і все те, що торкається оформленням, бюрократичне оформлення для людей з інвалідністю. Це основні такі проблеми, якщо коротко, але їх набагато більше, і вони значені. Ще один аспект – працевлаштування. Уряд компенсував понад 1 мільйон гривень роботодавцям на облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю. Як ви оцінюєте ефективність цієї ініціативи? Ну і взагалі, чи робиться реально щось для поліпшення робочих умов для людей з інвалідністю? Знаєте, я позитивно оцінюю те, що
спробував зробити Міністерство економіки. Понад 20 роботодавців скористалися такою можливістю і придбавали необхідні допоміжні засоби, спеціалізовані меблі, обладнання, які надавали можливість працевлаштувати людей з інвалідністю. І Полтавська, Київська, Дніпропетровська, Івано-Франківська, ряд областей, не всі, безумовно, скористалися цією можливістю. І я вважаю, що це позитивний, такий би я б сказав, пілотний проект, але він поки що, я далекий від думки, щоб його остаточно сказати, що він запрацює в масштабах держави і по відношенню до всіх людей. Це 1 мільйон гривень. І тут хочу сказати, що Мінекономіки якось шукає цю ситуацію по працевлаштуванню, а Мінсоцполітики не шукає. Вони на сьогодні мають 425 мільйонів гривень у фонді соціального захисту людей з інвалідністю. Не один, а 425. А основна задача фонду соціального захисту інвалідів, людей з інвалідністю – це працевлаштування людей з інвалідністю. Там ніхто нічого цим не займається. І це проблема. І я вважаю, що сьогодні законодавчі ініціативи, які сьогодні розглядаються в парламенті, вони не вирішать проблем працевлаштування. Поки що і системи, і алгоритму, нових алгоритмів працевлаштування людей з інвалідністю немає. На жаль, нових. Але при цьому, на жаль, є спроба ліквідувати ті, які вже були. І в цьому сенсі я б хотів би сказати, головний принцип такої реформи працевлаштування людей з інвалідністю – не нашкодити тому, що вже є, а потім спробувати зробити краще. Тому дай Боже, щоб в наступному році ми все-таки попрацювали, до речі, разом з громадянським суспільством, разом з громадськими організаціями людей з інвалідністю, які також працюють на вирішенні проблеми працевлаштування. Пане Валерію, ще є хвилинка часу і хотів спитати про проблему доступності. Вона залишається актуальною в Україні. Скажіть, будь ласка, чи змінюється якось ситуація в цьому плані? Ну, я хочу сказати, по-перше, подякувати першій леді України, яка все-таки філософію доступності, безбар'єрності підняла на національний рівень. І це дуже суттєво. Тому що я можу вам сказати, от дивіться, державні будівельні норми нові, інклюзивність будівель і споруд, вулиці та дороги населених пунктів, благоустрій територій, трамвайні, тролейбусні лінії і так далі. 6-7 державних будівельних норм, які мають вже аспекти доступності. Тобто вимоги до того, щоб, якщо вони робляться, щоб воно було доступне. І це надзвичайний позитив, який я фіксую і вважаю, що сьогодні повинен бути. Єдине, що я хотів би сказати, дві речі. Перше, ближче і активніше залучати громадські організації, які знають, як працювати над нормативно-правовою базою в цій сфері. Це перше. А друге, подивіться, національна стратегія, план на реалізацію національної стратегії по безбар'єрному простору містить біля 500 заходів. Але я не бачу коштів, які передбачаються на втілення цих заходів. Якщо просто їх написати і сказати, що вони є, без грошей нічого не буде. А ще жорсткий контроль за тим, щоб нові державні будівельні норми дотримувались, щоб не було так, закон – закон, а життя – інше. І ми відновлюємо нашу інфраструктуру, а строїмо, будуємо знову і вузькі двері, і східці, і бар'єри, і так далі, і так далі. Це головна проблема. Пане Валерію, будемо сподіватися, що все ж таки ситуація буде змінюватися на краще. Я дуже дякую вам, що приділили нам кілька хвилин свого часу. Я нагадаю, це був Валерій Сушкевич, правозахисник, голова Національної асамблеї людей з інвалідністю, президент Національного паралімпійського комітету.